У цьому відео я покажу вам свій новий двигун. Трохи розповім про його будову та матеріали, з яких я його зробив, а також продемонструю його роботу. За час, який минув з виходу останнього відео, Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну і через неспроможність своєї армії здобути значних успіхів на полі бою, почала знищувати ключові цивільні об'єкти, здебільшого генераторні та трансформаторні підстанції, через що я залишився без роботи. А не залишитись без світла мені допомогло моє хобі. Цей двигун має значно більшу потужність у порівнянні зі своїм попередником, що дозволяє йому без значних зусиль заряджати усі пристрої, що можна під'єднати до USB-порта. Дана модель двигуна Стірлінга виконана у гамакомпонуванні. Вона дуже схожа на попередню, за тією лише відмінністю, що це моя перша двоциліндрова модель. Колінвал виконано із 5-мм прутка, залізних пластин та дерев'яних коліс, що використовуються у якості трансмісії. Шатуни також виконані із прутка товщиною 5 мм. Робочий циліндр – це шприц об'ємом 100 мл. Циліндр нагріву – це балончик з-під краски. Стабілізуючі втулки зроблені із латунних пластинок. Герметизуюча втулка, яка знаходиться всередині, зроблена з її шматку фторопласту. Сорочка охолодження складається з оцинкованого листа заліза, розширювального бачку та радіатору. Це радіатор для пічки обігріву машини. У якості охолоджуючої рідини використовується антифриз. Двигун працює на газу, що дозволяє як регулювати оберти, змінюючи подачу газу, а також сприяє рівномірній роботі двигуна, без різких змін обертів, як це було при використанні спиртового пальника. Для роботи двигуна потрібне полум'я, що трохи більше за полум'я свічки. На стабілізаторі напруги ви можете бачити вхідну напругу. Струм при цьому складає 0,3 мА. Давайте під'єднаємо пауербанк, щоб переконатися, що він буде заряджатись. Як ви можете бачити, індикація зарядки з'явилась, а значить, що пристрій заряджається. Перевірка лампочкою розжарювання. Як ви можете бачити, на цей раз лампочка світиться доволі рівновірно, на відміну від усіх моїх попередніх відео. Ну і наостаннє, давайте подивимось на оберти двигуна під час заряджання. 390 обертів на хвилину. І зараз покажу вам полум'я. Ось такий двигун у мене вийшов. Дякую за перегляд.
Якщо в кого будуть якісь запитання, задавайте їх у коментарях. Буду намагатись відповісти усім.